Привет! Доброго ранку всім! У нас сніданочок. Mm-hmm. Я по тостах з авокадо, Тьома по тостах з однушками. Yeah. У мене сьогодні експеримент. Я ще додала собі печінку тріски. Це дуже корисна штука. Я, мабуть, навіть не пробувала. Я не знаю, у мене є до розуміння, як на вкус печінка тріски. Давайте я попробую, скажу, що буде. Спробуй. Вона як звичайна рибна консерва, типу скумбрію, ти їв консервовану. Да, як обична рибна консерва. Ну, от, мені в цьому подобається, я такі люблю, якщо це ще й корисно, то взагалі прекрасно. Розкажеш нам. Розкажу. Ми сьогодні будемо робити дещо цікаве. Я вирішила дещо нове для себе спробувати в житті. І сьогодні такий перший етап тестової цієї маленької справи нашої. Я хочу спробувати зробити магазинчик свій гарного одягу для дівчаток, щоб всім подобалось, і мені щоб подобалось, і там будуть прикольні речі. Це буде онлайн. Прикинь, як це круто, ти, ну от, візьми, що перебив, коли у тебе є свій магазин одежди, у тебе ніколи не болить голова, а де взяти вещи. Типа ти така просто, хочу вот это, сюди. Можна це носити і віддати назад. Через це я саме хочу зробити магазин. Тому сьогодні прийде перша така пробна партія речей з бази постачальника, де ми замовили, щоб протестувати якість, чи нам сподобаються речі, чи ні. Перевірити, як воно все пошите, які там є фасони, чи так воно сідає по фігурі, як треба, щоб сідало по фігурі, чи співпадають текстури з тим, що вказано на сайті, на фото, і з тим, що я по факту надягнула себе. Там прийде 17 прикольних речей, і ми маємо забрати посилку і оцінити ось цю якість. Я вам, мабуть, якщо нам сподобається, я вам, думаю, теж покажу трошки цей процес. Я не говорила про це раніше, бо хотіла вже з вами поділитися цією ідеєю, коли у нас вже буде, що вам показати. І я думаю, що будемо трошки з вами ділитися процесом такого створення цієї маленької прикольної справи. Мені здається, це дуже цікаво. Мені здається, це актуально завжди дівчачі речі. Тим паче, що у нас є потенційні клієнти, наші підписники. Я думаю, що вам теж ця ідея має сподобатися. Тим паче, що перший час ми точно будемо займатися цим самостійно, поки у нас немає фінансового такого мішку, який ми можемо вкласти в створення великої команди. Тому зараз це точно буде щось маленьке, миле і таке от наше, рідненьке. Тому думаю, що всім має все сподобатися. Будемо відповідально до цього ставитися. Сьогодні оцінюємо речі і будемо ділитися з вами процесом. От. Ну, так рада розказати вам нарешті. Це так мило. Ну, це перший бізнес такий. Серйозний. Ну, поки не серйозний, але, по крайній мірі, бізнес. Справжній, знаєш. Ну, віртуальний. Ну, так. Да. Ну, класно, блін, прикольно. Тому скоро наша квартира перетвориться у склад. Ну, я надіюсь, що ми зможемо якось потім більше оптимізувати в ближайше время. Ми посмотрим зараз, як воно, що воно. А потім, може, знімемо якесь поміщення, щоб не хранити все-все в квартире, потому что я понимаю, что это первое, да, 17 вещей, я думаю, что это все равно будет много. А это мы заказали 17 вещей в одном экземпляре, а когда будет даже тех же 17, но... Разных размеров и колеров, они мають бути. Да, и это будет типа прям много места занимать. Все, зараз я не буду більше розповідати, буду вам по ходу відоса ділитися нашими якимись думками, ідеями, тому вам смачного, а печінка тріски – це топ, дуже смачно. Раджу. Так, ну що, Тьома забрав коробку з речима. Речами. Давай ми покажемо, що у нас є. Давай її одразу відкривати, я думаю. Да, походу. Окей. Так, у нас перша футболка. Отка.
А я думала, ти мірять хочеш це все? Ні, не одразу. Я хочу спочатку на все подивитися. А по тканини, коментарі ти потім? Приємно. Нормальна тканина. Давай перевіримо. Візуально прикольно виглядає. Порівняємо з тією, яка мені подобається. Ось у мене є такі футболки, які я в Туреччині купила. Я кайфую, бо вони дуже приємні. Ні, це класна тканина. Ну вона трошки відрізняється. Але мені наче оця трохи грубіша. Це ну я доволен, кстати, ну. Так, давайте зараз виганимо подивимося, а потім будемо дивитись там на шви, оці всі штуки. Друга річ. От такий топ, щоб плечі всім свої красиві показувати. Що скажете? Я такі штуки люблю. Взагалі багато, ну особисто в мене багато проблем з тим, наскільки довгі ті топи, тому що воно, знаєш, може бути і під високу посадку, ні туди, ні сюди потрібно міряти. А, ні, так класно. В принципі, будемо якраз. Будемо приміряти з вами зараз, все відкриємо, а потім подивимось. Ми замовляли все в одному екземплярі, просто щоб роздивитись, ознайомитись. О, да, це топ, який я говорила, це, ну, дівчатка, це міжконтиненталка. Да. Це роз'єм. Дуже прикольно. Не знаю, як його показати, так це треба буде вдягнути. Он так красиво виглядає. Короче, буде круто. І тут такі шарики, ну ці, коротше, штучки металеві вставлені, буде супер класно. Прям секси, от це типу прям і якість теж хороша. Вона не китайська отака, знаєте, на дотик. Всі речі тут в основному це Туреччина. Ні, там є Турція, Україна, тобто. Так, українських багато. Це сарафан з розрізом. А, да, понял. Ми дуже довго обирали, який взяти сарафан. Ну да, типа Маша говорила то, что это типа актуально, классно и типа все туда. Ну короче, да? Це і на собі я тільки зможу вам нормально показати. Має бути класно з кросівками. Я обирала такий сарафан, щоб вот, він... Ось це міжконтиненталка вообще. Щоб він саме круто виглядав із кросами. Бо хто зараз носить каблук? Та ні, можна ж ці ще сандалі такі, да. Можна. Так, ну ой, це ой. Це чисто попробувати, бо я не знаю, як, чи мені підійде, чи його носити. Мені дуже подобається. І що по розміру. Ми брали низ і ще для того, щоб звірити розміри, чи вони нормально співпадають з тим, що треба, чи ні. А це магнітик чи не магнітик? Да, це кнопки. Опі, шорти. Це шорти, да. Це не спідниця, це шорти. Ні, мені дуже подобається, от ця тема прям прикольна. Так! Чорна це, здається, юбка. Це буде точно на мене величенька, мені здається. Блін, ну вона прикольна, мені подобається. Вона така чисто пляжна така. Це такий чорний базовий топ, просто на лямках. У мене таких є 2 чи 3, я їх обожнюю, тому мені здається, що така річ у нас теж має бути в асортименті. Класне питання тут немає. Ой-ой-ой, от це прям, ну, хіт продаж. Мені дуже подобається. Можна, щоб ти на всі мої речі так реагував, будь ласка. Вот это прям, ну, очень хороший. Он на все той. О, зараз це така популярна модель, да, та, але і всі охочуться за нею. Можеш спину як хочеш себе зав'язати. Ой, у нас перепадуть такі по світлу. Оце, думаю, буде класно виглядати. Там у нас ще були різні розсвітки, але ми брали таку середню нейтральну. Да, вона така цвіточок, такий ніжний. Мені все дуже бежеві вещи подобаються. Красиво дівчатка. Далі. Це костюм. Ой-ой-ой, да. Он такой, если... Я себе даже такой возьму костюм. Это вообще тоже разнос такой летний, классный. Есть просто вещи, которые я так, типа, не сильно понимаю. Ну, типа... А есть вещи, которые... трендовые, тому мы их вырешили убрать. Да, которые Маша, типа, выбирала, типа, путем понимания чего-то. А я выбираю эмоциями. Вот это классно. У нас тут така суперлегка сорочка, яку взагалі треба носити розтібнутою під низ топ. Зверху накидаєш ось цю сорочку білу і до неї ось такі шорти. Це таке чисто. Я за цими шортами охотилась вже 2 роки. Я їх ніде не можу знайти. Це такий пляжно-морський костюм. Дуже прикольно виглядає ще з топом, з якимось супер розслаблений. Я тащусь. Ніяких ниток немає. Да, ну ты так вот показываешь, мне кажется, то, что человек, который смотрит это видео, он такой типа, блин, а как оно будет выглядеть на тебе? Ну то ну, мы будем мерять. Мы будем все примерять. Такой великой распаковки, мне кажется, у меня еще никогда не было. Чтоб стільки було шмоту. А это такая же, как черная, только не белую. Но это не просвечивается, нет?
Да. Ну, бачиш бірку і її. Я бачу бірку, да. Ну, поміряємо, оцінимо, наскільки сильно вона просвічується. То, ще один чорний. Я обожнюю базові топи. Вони мають бути у всіх. В усіх кольорах. Отакий. Він трошки більш типу спортивний, але виглядає дуже сексі. І ще один такий самий, як білий. З цими штучками ми взяли рожевий. Так, давайте я не буду зараз спаковувати. Майже зелений. Такий самий, як чорний, тільки салатовий. Теж хороший за якістю. Помаранчева футболка. Там джинси наступні. Ми замовили. От я чекаю цих джинсів, бо ти їх так розставила. Да. Так, футболка. Помаранчева, оверсайзна, прикольна. Джинси. Ну вже на вагу. Відчуваю, що вони якісні. Джинси тільки на вагу. Да. Знаєте, як на розв'яз, от, це джинси на розв'яз. О, вони повинні ідеально сісти. Я хочу, щоб вони сіли добре, бо я їх не хочу нікому продавати, я хочу їх собі залишити, якщо чесно. Я так і планувала, блін! Подивіться, які вони безенькі на талії. Це проблема у мене особисто дуже часто, що тут висить зверху. З джинсами особливо. Через це я дуже рідко замовляю джинси або шорти онлайн. Але, дівчата, подивіться на цю посадку. І напишіть в коментарях, як вам цвіт взагалі таких джинсів? Ви що, от ми ще общались, я от не люблю білі, да, світле і типу сірі, а Маша говорить, що це типу модно, прикольно. Просто, ну, дівчата, влітку, мені здається, частіше обирають світлий джинс якийсь, або світло-голубий, або білий, або молочний, або сірий. Ну, не знаю, я рідко люблю носити чорні джинси. Напишіть просто в коментарях, так, цікаво. Влітку. А ось ці класні, і вони ще з розрізами ось тут, так, на ковбойські. Цих... Модненькі дуже. Ой, боже, все. Я ці джинси нікому не продам. І ще ось такий у нас рожевий топ. І костюм. Да, костюм, кстати, очень-очень. Боюся я, що костюм теж залишиться мені. Вибачайте, дівчата, але... А почему? Вони можуть також його заказати. Ну, а що? Поки він у нас тільки один. Не, футболка у нас ось така футболка. Давайте я вам продемонструю, як чоловік, який любить такі футболки. Та ні, вона ж не хоче. Бо... Пацани, ну, типа, це рознос. Ой, також на талії прикольні. На. Це ж резинка теж. Це да. Прям кайф. Зараз все, це була остання річ, цей костюм. Да, це костюм останній. Зараз буде примірка. Так, я вже вдягнула на себе перший аутфіт. Вдягла чи вдягнула, як там правильно? Джинси. Це просто, дівчата, я в шоці. Ну, вони сіли ідеально. Це 34-й розмір. І я щаслива. Вони ідеальні по довжині, просто, ну, типу, блін, з кросами взагалі супер буде. Вони класно сіли на дубці, вони класно сидять на талії, мені навіть не потрібен сюди пасок ніякий. І дивіться, на спину в цьому топі, ви бачите? Я теж це бачу, мені дуже подобається. Сподіваюсь, вам теж подобається. Цей топ я точно такий собі хочу. І класно, тут є ось ця ще... Зав'язочка, як це правильно сказати там українською, яку можна зав'язати на талії. Все, я закохалася. Мені вже дуже подобається ця ідея з магазином. Не, красиво, да. У мене буде речі будуть. Що ви мені скажете, оцінка по цьому аутфіту? Мені подобається, мені ще топ космічний, да, космічний. Мені теж. І топ можна вдягати без лівчика, тому що тут доволі плотна тканина, і сосочки залишаються там, де вони мають залишатися, нікому очі не виколють, і спина дуже красива. Та ви що, боже мій. Так, дівчата, наступний лот. Ось такий у нас білий топ. Я його наділа з бюстгальтером вже, але без лямок, щоб плечі були гарненькі. Мені подобається. І з джинсами класно, і з шортиками буде класно, і з юбками класно. Лайк? Так. Mm-hmm. Наступний топ, в якому ваші сісічки навіть без лівчика будуть виглядати класно. Я зняла зараз новий бюстгальтер. Це для мене окремий плюс і галочка навпроти літніх речей. Якщо вони класно виглядають без бюстгальтера, це просто топ. Бо хто любить їх носити влітку? Скажіть мені, ніхто не любить, правда, Ася? Правда. Отож. Дуже складно знайти, щоб тканина була... достатньо плотна. Ви бачите мої сосочки? Я не бачу. Тому це що? Це лайк. Класно, дуже прикольно, гарний виріс. І я вже бачу, як мені дзвонить мама і каже, так, Маша, мені треба оцей топ, оці шорти, оці джинси, будь ласка. Зараз буде купа бажаючих. І на спині теж красиво, тому що немає жодних лямок, знову ж таки, через
непотрібність. І навіть якщо у вас буде більше, ну тут все більше, аніж у мене, через те, що тут доволі така щільна тканина, вона дуже добре тут все фіксує і мені подобається. Так, для тих, хто більше любить оверсайз, а не щось в обтягончик, отакий будь здоровий! Він тихо чекав! Я в шоці! Є ось така у нас зелена футболка. Вона приємна на дотик дуже. Думаю, самі бачите, якість в неї дуже прикольна. Кросівочки ще, бо просто мої брудні, тому я їх тут не взуваю в кімнаті. Але думаю, ви розумієте, що буде виглядати дуже прикольно. Я закохалася в цей помаранчевий колір. Ну, дівчата, це ж точно не загубишся в такому на вулиці. Класна футболка, нічого мені, нічого більше додати. Бананочку якусь ще сюди, сумочку, цепюрик, кроси і погнали гуляти. Ні, дівчата, ну це можна не так гарно, щоб було, будь ласка. Ну, дуже красиво і... Що я можу сказати? Мені дуже подобається сарафан. І він тут має молнію, тобто ви собі спокійно в нього влазите, потім застібаєте, і він такий гарно сидить по вашій фігурі, по вашій талії. Розріз ось цей прямо дуже в тему. У нас були ще вибори сарафанів без розрізів, але мені здається, що влітку тут має бути видно вашу ніжку. Мені дуже подобається цьому сарафану, я теж ставлю лайк. І класно він буде дивитися з якимись світлими кросами. Так, ну що, наступний лот. Дуже нетипічно для мене, але прикольно виглядає. Такий фуксія, рожевий колір, шорти. Вони, ну, якби нічого вас там не буде виглядати. Ви чувствуєте себе в повній безпеці, відчуваєте. Але виглядає дуже жіночно, яскраво, рожево. І можна, навіть, надягати щось більш нейтральне. І це буде такий класний акцент на вашому повсякденному образі. І такий топ, він майже ідентичний до того, який є у мене. Я його постійно таскаю, бо обожнюю просто. І такий у нас в магазинчику теж буде. На тонких бретельках. Теж доволі плотний, можна і без бюстгальтера вдягати, і з ним. Лайк. Ні, дівчат. Це, як ти там сказав? Це люксус. Альпачо, папа. Ну, ви чисто повинні виходити з чорного Rolls-Royce, ну, вам подають ручку. Ні, у чому асоціація з чорним Rolls-Royce, а у мене з Іоасі, з пляжем в Домінікані. Ні, так, да, ну красиво, так. Да, ти маєш гуляти, так, ну, який пляж в Домінікані, на гідропарку, звісно, в цьому році, але все одно дуже прикольно. Тканина така напівпрозора. Тому можна надягати одразу на купальник, знаєте, якийсь яскравий, мені подобається. Ні, ну мені теж, я би, чесно, в такому би ганяв, навіть по городу, чисто на діловому, хороший костюм. Да, з кросами, очень, з кросами, да. Якщо, то можна і в містечку точно, на прогулянку. Так, дівчата, ще такий у нас є рожевий топ, бо я вам білий такого фасону показувала, дуже прикольний, яскравий, такий теж фуксія якраз. Літній вайб від нього йде, і ось така юбка-спідниця, але це насправді шорти. Ми теж підбирали так, щоб ніхто не переживав за вітер, бо це супер зручно, супер комфортно, і супер ти себе впевнено відчуваєш одразу. Так, дівчатка, ну дуже ніжний топ. Я не знаю, це тупо на весілля можна в нього йти, мені здається. Дуже красиво, дуже класно сидить, гарні дуже плечі в ньому, тут все дуже красиво. Він такий напівпрозорий, але в цьому його ніжність відображається. І ще така у нас є теж спідничка ще біла, як і чорна, але вона трошки просвічується, тканина сама. Я не впевнена, чи нам варто її брати, бо... Це трошки вона тоненька, да. Не знаю, подумаємо, напишіть в коментах, ви б хотіли таку спідницю, але з нею треба... Чорна, тільки чорна, да, не світиться, а біла світиться. І ще у нас є ось такий топ. Колір у камері відображається трошки іншим. Він супер такий ізумрудний у житті, мені дуже подобається. Він такий більш... тьмяний у кадрі, з джинсами, з шортами, дуже-дуже-дуже прикольно. Не знаю, мені дуже подобається. Я люблю різні речі із горлишком таким, тому клас. І ці джинси, це моя любов, серйозно. Я вже відчуваю, що це буде наш бестселер просто. Так, і ми дійшли до костюмчика. Ось такий у нас є
розслаблений варіант. Дуже прикольна футболка, особливо мені дуже подобається. Супер така вона стильна, сучасна, молодіжна, знаєте, все таке. І ось такі у нас є штани. Тут резинка дуже цупка. Блін, не знаю, як сказати, плотний українською. Щільна, мабуть, так. Щільна. Сидять теж класно, тут ще можна тягнутися, якщо треба трошки побільше, щоб було там місця. Є у нас карманчики. І в цілому класна довжина. На мій зріст 172 десь. Довжина чудова. Не, очень хорошо. Бо у мене часто проблема зі спортивними костюмами, що штани за короткі виходять. Я взяла кросівки, щоб вам показати із взуття. Ну що, ось так за 20 хвилин у мене готова ідеальна курочка. Я її без олії просмажила на сковорідці. Під кришкою трохи, потім кришку зняла, щоб трошки скоринка з'явилася. І залила це все соусом, який змішала із соєвого, французької гірчиці, трошки меду, карі і що ще? І все. А, і трошки ще з сушеним чесником це все посипала. Пахне неймовірно. Зараз на невеличкому вогні я це все ось так ще прожарю у соусі. І буде готово. Зараз ще зроблю якийсь гарнірчик. І дуже-дуже-дуже буде смачна вечеря. До речі, є класна новина. Ми з Артемом сьогодні вже замовили наші фірмені брендові, якщо можна сказати так, наліпки, стікери, точніше, для нашого упакування в магазині. Ми хочемо зробити, щоб воно було хоча б якесь особливе і додати туди трошки нашої душі. Тому у нас будуть такі гарні стікери з нашим логотипом. Потім вам покажу вже, коли вони будуть готові, думаю. Ще у нас будуть візиточки, гарні там карточки, але нам треба є ще їх дизайн трошки продумати. І також нам треба замовити для упакування папір, яким ми будемо це упаковувати. Поки що у нас буде такий простий формат упакування, тому що хочемо подивитися, як це взагалі все піде, чи буде розвиватися магазинчик. Але хочу, щоб це вже було так мило, знаєте, дуже по-рідному, якщо можна сказати так, і з любов'ю. Тому у нас буде таке наше упакування. Дуже все у нас швидко насправді виходить робити, буквально там протягом 3 днів ми ось так от вже частково налагодили систему, вже отримали першу поставку, вже відібрали речі, які ми точно будемо додавати в асортимент магазину, вже налагоджуємо контакти з фотографом, який допоможе нам зробити першу зйомку для акаунту красиво, щоб це було не просто типу вдома, а гарні були фотографії, які всім дуже сподобаються. Будемо замовляти, думаю, завтра вже різні розміри тих речей, які у нас будуть в асортименті. І взагалі клас. Але для мене це все дуже цікаво. І ще класно, що Артему ця тема теж цікава. І ми типу разом цим всім займаємося, підтримуємо один одного. Хтось там займається упакуванням, хтось займається наліпками, хтось займається асортиментом. Ми так поділили наші обов'язки, якщо можна так сказати. І все прямо дуже-дуже кайфово. Я дзвонила мамі вже сьогодні, розказала про нашу ідею. Я їй вчора тільки подзвонила, сказала, що ми хочемо зробити свій магазинчик. А сьогодні вже подзвонила і сказала, що ми отримали першу партію одягу для тесту. І в цілому ми залишились задоволені цією базою поставників, постачальників. Вона українська взагалі, і виробник – це Туреччина та Україна речей, тому якість класна, ми підтримуємо наше, підтримуємо українське, і мені це дуже подобається.
Не знаю, я сподіваюся, ви теж в такому легкому перечутті і очікуванні, як і я, бо для мене це щось, ну, таке дуже нове. Я в подібній сфері ще ніколи себе не пробувала, але в цілому я настільки надивилася, наслухалася, начиталася і за своє життя вже набачилася класних прикладів ось таких магазинів. Я приблизно розумію, як я хочу, щоб це виглядало, як я хочу, щоб це відчувалось, як я хочу, щоб це працювало. І я думаю, що має вийти непогано. Дуже сподіваюся, що вийде і що ви підтримаєте ось таку нашу ініціативу. Так, зробила зараз соус для салату, знаю, що будете питати. Купую безлактозний йогурт, він 2,5% і він не солоний, не солодкий, він просто ніякий. Я додаю туди сіль, гірчицю зернисту, гірчицю звичайну, трошки сушеного чеснику і виходить дуже смачний соус. В нього можна і чіпсики вмочувати, якщо можна сказати таке слово, і салатики заправляти, і виходить дуже-дуже смачно. Але єдине питання, що там є огірки, а це йогуртовий соус, я не знаю, це норм чи буде срачка. От і перевіримо. І так, отака в мене вийшла краса сьогодні. Курочка дуже-дуже смачна, рис і зробила салатик. І соєвий соус з Євразії, бо у нас закінчився інший, тому рис буде з таким, з ресторанчику. До речі, дивіться, як співпало. Ася приготувала те саме сьогодні, смачного. Ну так. Да. Насправді, коли я поставила варити рис, я не звернула ще увагу, що в тебе теж рис. А потім я така, о, у тебе теж рис. І у нас вийшла курка за майже однаковим рецептом і рис. Угу. Больше не закидывал мусором Мэрию, я решил поздороваться. И сразу попрощаться. Ведь, как сказал мистер Фильсон, конский навоз. Он кучами лежал на улицах нашего славного города. Думаете, извозчики не исходили на берегу? А владельцы разрешения от транспортного агентства Сан-Франциско получают свое. Времена были жирные, и все наедались. Но, как и остальным видам транспорта, этому суждено было устареть. И вот этот день настал. Теперь ему выпал шанс заглянуть в будущее и принять его. Ведь мы участники процесса. Ты мне сказал, что нет. Иди сам, говно. Вам стоит запомнить, что хочет ли мэр Ли войти в историю как инноватор? Моя водичка. Вони за собою. Маша. Дай водички. Іди, ну, вона вже тут. Та не підійди, що ти пішов. Моя водичка. Маша, ну це не чесно. Це моя водичка. Все ж твоє, це обще. Ні. Дай водичку мою. Клас. Я устраиваю такие отношения со всеми. Шесть спец по сделкам в долине. Дай воды. Твой новый заместитель. Раз уж вы захватили Сан-Франциско, самое время обратиться к сторонним инвесторам. Девка вышла. Большое спасибо. Мы всегда... Мы все пропустили. Я ничего не пропустил, я смотрю, а ты меня отвлекаешься.